А давайте поговоримо загалом про концентрацію сил ворога зараз на території нашої держави, тому що говорять про 350 тисяч вже на території нашої країни, на окупованих її ділянках, плюс 150 десь у резерві. Тобто про плюс-мінус півмільйона росіян, які готові, так би мовити, ще більшими силами долучитися до війни. Чи є у вас розуміння, на яких напрямках зараз і які концентрації сил росіяни зібрали? Ну, це відомо. Там, ну, по-перше, вони концентруються на Луганщині, це відома річ. Вони там роблять бойові дії, вони намагаються просунутися в бік Лімана, потім в бік Слов'янську. Там угрупування нараховує орієнтовно 120 тисяч людей. Там десь біля 2 тисяч одиниць важкої техніки, біля 700 одиниць гармат. Поки що вистачає в них снарядів для цих гармат. Таке саме угрупування. Тобто це, я так розумію, зараз в районі Кремінної, так, 120 тисяч? Так, Кремінної, бо там десь. Ну, там по всьому, там вони розтягнуті, вони в одному місці не знаходяться. Якщо б знаходилися, ми б вже давно їх атакували, знищили, бо вони розсереджені, але, ну, от в тому, на цій дозі приблизно така кількість військовослужбовців Російської Федерації. Теж таке саме приблизно на півдні біля Вугледару, там трошечки більше, там 150 тисяч людей, ну і так само біля 2 тисяч одиниць техніки, біля 700 одиниць снарядів, гармат. Під Бахмутом, які там, ну, біля 50 тисяч. Так, в них ще є резерв, які вони поки що не задіяли. Вони поповнюють, як це не дивно, на південь приходять там до Маріуполя, приїжджають. Бачили состави з людьми, навіть везуть, знов таки ж везуть ув'язнених. Там є навіть, бачили декілька вагонів з ув'язненими жінками. Я не розумію, які вони хочуть зробити підрозділи, може жіночі якісь підрозділи. Хоча, може, це цих жінок везуть для якихось медичних там забезпечення, побутових речей, невідомо. Але вони, незважаючи на те, що у них там їх вже там дуже багато, вони продовжують посилювати свої групування, додаючи живу силу. З технікою в них не дуже добре, вони починають розконсервувати все, що в них там знаходилось на стратегічних складах. Ці танки Т-62, їх називають лисі танки, тому що вони приїжджають на лінію фронту без навісного обладнання, тобто без лазерних прицілів, без приборів наблюдничного бачення, без навісної броні. Тобто це такий трактор з гарматою, але все одно їх багато, поки що багато, і вони ще здатні робити якісь наступальні дії. Я впевнений, що вони і далі будуть просуватися, але сподіваюся, що на невелику відстань, тому що утримати таку навалу, ну, зараз російських військ в 3 рази більше, ніж було на початок повномасштабного вторгнення. Це велика кількість. Тому я сподіваюся, що ми утримуємо оборону, але треба бути готовим до того, що на певних ділянках все ж таки нам доведеться відходити. Може, нам доведеться відходити із Бахмута. Але це ми будемо робити виключно для того, щоб зберегти сили та засоби, тобто людей і озброєння, і робити наш контрнаступ. Тут під час війни це не є поразка, чи це є там зрада, якась, навіть чув такі слова. Це просто, ну, в війні, на жаль, не тільки це наступ, це і оборона, а активна оборона – це означає, що треба переміщувати війська, уникаючи оточення, уникаючи непотрібних великих втрат. Давайте поговоримо про ту інформацію, яку повідомило Інститут дослідження війни, вже сьогодні його згадували, про те, що Збройні Сили України, я маю на увазі, яку інформацію вони повідомили, про те, що Збройні Сили України провели успішну контратаку в районі Сватового, на захід від Сватового, тобто ми навіть поглянувши на карту, ми можемо зрозуміти, що саме там, по суті, ведуться бойові дії, на захід від міста Сватове, в районі Новоселівського. Напевно, що тут найбільш такі інтенсивні, хоча ми маємо тут і в районі Коломийчихи такі населені пункти, які фігурували у зведенні Генерального штабу, але, от, до речі, дивовижним чином за останні, ну так, добрячих тижні 3 із зведення Генерального штабу зникли ці відомості про сватівський напрямок, але Інститут дослідження війни говорить про наші успішні контратаки. То про що тут може йтися? Ну, ви знаєте, справа в тому, що от речники нашого генерального штабу, речники взагалі угрупування, які знаходяться там, вони постійно кажуть, що є інформація, яку, ну, не обов'язково казати одразу після, ну, коли вона відбувається. Є певні речі, які ми намагаємось, ну, не афішувати наші наступальні дії чи наші дії в обороні. Та інформація, яку ми отримуємо від нашого генерального штабу, від різних речників, вона вже відпрацьована, і вона видається в
тій кількості, в якій це можливо передавати на загал для того, щоб не ворог не зміг там щось собі з цього якусь отримати користь. Тому чому не казали про Сватово? Ну, я думаю, що там, може, там готуються якісь. Я не думаю, що там вже ми готові до повномасштабного контрнаступу, але якісь контрнаступальні дії, як невеличкі перемоги, я думаю, там вони і відбуваються, але чому про це не кажуть? Ну, я думаю, поки що, скоріш за все, нема сенсу про це наголошувати. А коли, тобто, це означає, що там ще щось продовжує відбуватися. Коли воно прийде до якоїсь остаточної фази, ну, наприклад, давайте так, припустимо, там є якийсь наш ну, невеликий контрнаступ. Казати про те, що ми там проводимо контрнаступ, ну, це, я розумію, що це, цього казати поки що не треба. Коли він закінчиться, ну, будь-який контрнаступ закінчиться на якомусь рубежі, і там ми вже закріплюємося, тоді, я думаю, це буде повідомлення, офіційне повідомлення про те, де і як ми це зробили. Поки що, ну, це розумна політика Генерального штабу, щоб певну інформацію тримати, ну, на, як то кажуть, на потім, не одразу її розголошувати. Пане Олексію, однак Інститут дослідження війни також говорить про те, що сили нашої оборони проводять успішні виходи на лівобережжя Херсонської області, на лівий берег Дніпра. І тут, до речі, раніше справді і були повідомлення і від Генерального штабу про те, що окупанти активно вже збирають награбоване з району, як повідомляв Генштаб, Голої пристані, от Нова Збур'ївка, це все лівобережжя Херсонщини. Звідси вони втікали, забираючи награбований, як я ще раз повторюся, однак ще не відступали. І ця інформація, яку озвучує Інститут дослідження війни, про те, що ми успішні вилазки проводимо на лівобережжя Херсонщини, про що натомість вона може свідчити? Чи ми готуємо там якісь підготовчі дії, чи це все ж таки, ну, радше утримання росіян в таких максимально некомфортних умовах? Ну, по-перше, утримання росіян в некомфортних умовах. По-друге, ми вже знаємо, що що там є наші, ну, так звані підпільщики, партизани, які теж можуть вести якісь диверсійні дії і там руйнувати логістику, все, що там можна зруйнувати у росіян. Ну і саме головне, ми ж бачимо, як вони обстрілюють місто Херсон, де багато вже приїхали чи залишилось цивільних людей. Ну, для того, щоб унеможливлювати ці обстріли, треба відсунути лінію фронту що не менше на 20-25 кілометрів від міста Херсон. А це вже можна тільки, якщо ми перейдемо на лівий берег і там зробимо якийсь плацдарм чи якусь ділянку, не так, щоб від Херсона, принаймні від Херсона, відсунути артилерію ворога щонайменше на 25 кілометрів. Бо саме така дальність, прицільна дальність 155-х гармат, які можуть робити оці артилерійські атаки на Херсон. Ну, мало хто звернув увагу, мені здається, а може звернув увагу на те, яке саме озброєння ми отримали від наших партнерів. Там були в тому числі, якщо не помиляюсь, 9 машин, які можуть робити понтонні переправи швидко. Тобто, я розумію, що ми готуємось для звільнення лівого берегу, і для цього вже є, ну, це не була не таємна інформація, показували ці машини, які, здається, з Німеччини, я не пам'ятаю, як вони маркуються, але це машини, які дуже швидко роблять понтонні переправи, по яким можуть рухатись вже в тому числі важка техніка. Я думаю, що це от і є підготовка для того, щоб звільнити лівобережжя навколо Херсона. Ну, поки що для того, щоб унеможливлювати дії артилерії. Ну, а далі рухатися, понятно, Мелітополь, Бердянськ, тобто це. Я думаю, що такі плани в нас, ну, обов'язково мають бути, бо ми маємо звільнити всю нашу територію, тому казати, що ми хочемо атакувати на лівобережжі, це не є якісь розголошення, якісь військові таємниці. Дійсно, ми хочемо атакувати на лівобережжі, на заході, і крізь по всій лінії фронту ми хочемо вийти на наші кордони. Ну, а на лівобережжі для того, щоб це зробити, а на півдні для того, щоб це зробити, треба перейти з правого берега на лівий, відсунути ворога, а потім гнати його до Азовського узбережжя. Ну, це ж очевидно. Ну і, до речі, знаєте, цікаво, що з'явилося офіційне на рівні не якихось чуток, а офіційних рішень влади Херсонщини, що з 13 до 17 березня там подовжено комендантську годину. Якщо раніше на Херсонщині, наскільки я пригадую, ще середини листопада комендантська година тривала з 19 до 6:30 ранку, то на цих 4, на 5 виходить днів, з 13 по 17 березня, тобто на ось цей тиждень, запроваджено комендантську годину із 17 години, тобто на 2 години раніше, і до 6:30 ранку. Дивіться, там, ну, по-перше, там
ну, російська армія, ми знаємо, що вона демотивована, і там є певні проблеми з безпосередньо з дисципліною. Туди приїхала російська навіть Національна гвардія, там працює ФСБ. Вони таким чином хочуть ну, ловити своїх дезертирів, людей, які там займаються мародерством, для того, щоб не вести лад. Це перша причина, яка може бути. І друга причина – те, що там, скоріше за все, почали більш активно працювати наші диверсійно-розвідувальні групи, а так само ну, підпільщики, бо назвати людей, які там знаходяться партизанами, це не зовсім правильно, бо партизани – це люди, які згрупувалися в якісь підрозділи, десь там в лісах, чи в горах, чи десь там роблять певні дії. А ці люди, вони знаходяться безпосередньо на окупованій території, вони виглядають як цивільні люди, але насправді, ну, це підпільщики. Тобто це частина нашої диверсійно-розвідувальної групи. От саме це причина була, чому вони посилили оці часи для комендантської години, для того, щоб ну, ті, хто знаходиться на вже ну, безпосередньо не на вулиці, щоб можна було патрулям підійти, перевірити документи, запитати, хто ще за людина. Ну, таким чином намагатися впіймати або наших ДРГ, або впіймати цих мародерів та дезертирів. Ну, інші причини мені знайти важко. Ну, до речі, напередодні сила підпілля нашого опору вони повідомляли і показували навіть відео із підривом залізнодорожнього полотна на окупованій території Херсонщини. І от, власне, вочевидь розуміємо, що найближчого тижня, впродовж цього тижня, точніше, на Херсонщині якісь активні дії з боку наших сил будуть проводитися. Що це саме, ми не можемо знати, і нам не треба, напевно, знати, але додатково закличемо всіх громадян, хто нас дивиться із деокупованої частини Херсонщини, самого Херсону, все ж таки дотриматися ось цих встановлених нових правил на найближчий тиждень від херсонської влади, і на 2 години раніше, згідно з новими правилами, дотримуватися, власне, комендантської години, що дуже і дуже важливо для того, щоб ми і надалі могли і убезпечувати, не ми саме, не я конкретно, а от наші сили оборони, наші бійці на Херсонщині могли убезпечити місто Херсон бодай від обстрілів ствольної артилерії. Тому що те, що ви говорили, треба відсунути ось цей буфер, аби херсонцям стало жити легше.